Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента, просто зараз долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Пане Ігорю, от власне 23 серпня відбудеться вже другий саміт Кримської платформи. Скільки країн на сьогоднішній день підтвердили свою участь у заході і в якому власне форматі заплановане спілкування? Ну, давайте почнемо з підтвердження. Країн буде точно більше, ніж на першому установчому саміті Кримської платформи. Нагадаю, що тоді взяли участь 47 делегацій країн і організацій. Деякі з них були представлені лідерами, тобто президентами, прем'єр-міністрами, спікерами своїх парламентів. Здається, таки було 17, решта було представлено на рівні міністерському. В цьому році плануємо, що всі, вже 48, до речі, країн, ще одна країна приєдналася до Кримської платформи, будуть брати участь на рівні лідерів. І запрошуємо також країни з інших регіонів, які не брали з тих чи інших причин участі минулого року. Країни Азії, Латинської Америки, Африки. Тому думаю, що впевнений, що представництво буде доволі високе і кількісне. Що стосується формату, то це буде онлайн-саміт зі зрозумілих причин. На жаль, безпекова ситуація не дозволяє проводити фізично в Києві такий великий саміт. Але думаю, що всі лідери, незважаючи на цей формат, будуть раді, скажімо так, вийти в ефір і сказати свою позицію і щодо деокупації Криму, і щодо деокупації інших територій України. Тому що це питання не повинно зникати з радару міжнародних гравців ні на секунду, ні на день, ні на хвилину. Пане Ігорю, от, власне, українська розвідка повідомляє, що окупанти таки планують провести у вересні псевдореферендуми на окупованих територіях Запоріжжя та Херсонщини. Як ви думаєте, для чого лунають такі заяви? Для того, щоб якось знову тиснути на нас і на тих людей, які знаходяться на окупованих територіях? Або це просто російська пропаганда? Ну, ми там декілька причин. Російська пропаганда дійсно одна з причин, тому що треба ж пояснювати весь час своєму населенню, що Росія не просто тимчасово схопила ці території, а вона нібито їх контролює, нібито населення на цих окупованих територіях повністю підтримує російську владу. Це ж ми з вами зрозуміємо, що це не так. А російське населення дивиться телевізор російський і споживає лише те, що там дається. Тому пропаганда так номер один. Номер два ціль, я думаю, не впевненість в тому, що зможуть отримати контроль над цими територіями. Вони безумовно знають, що Україна готова відвоювати ці території і, скажімо так, себе також впевнити, чи якось дати якісь позитивні імпульси окупаційним військам, чи якимось там іншим представникам, які там знаходяться, тим, які призначені так званими керівниками так званих цих окупованих територій. Тому також посилається імпульс. Знаємо, що постійно називаються якісь дати цих референдумів, потім вони переносяться, потім знов переносяться. Не варто, я думаю, навіть серйозно аналізувати. А що варто зробити, над цим працює також і українська дипломатична служба, це дати зрозуміти Росії наслідки. Які наслідки очікують їх, якщо вони все-таки наважаться провести такі референдуми, чи навіть розпочнуть підготовку. Над цим працюємо також з нашими партнерами. А як ви вважаєте, чи може бути це такий один з примусів, щоб почати переговори? Не думаю, тому що ви пам'ятаєте заяву, що на початку активних бойових дій Росії президент тоді чітко сказав, будь-які рухи, просто будь-які натяки на проведення референдумів на тих чи інших окупованих територіях означатиме, що Україна ніколи в житті не сяде за стіл переговорів з Російською Федерацією. А зараз, взагалі, на вашу думку, можливі будь-які переговори? І чи натякає Росія на це? Ну, дивіться, Росія постійно робить якісь натяки, особливо коли в них не вдається на полі бою, вони починають робити натяки на те, що вони готові сісти за стіл переговорів. Але згадайте, навіть останні публічні заяви деяких представників офіційних, або ті заяви, які вони закидають через деяких колишніх лідерів, да, держав, ну, Шрьодера заяву ми всі пам'ятаємо нещодавнього, а вони ж говорять зразу на наших умовах. Не буде Україна вести переговори на російських умовах ніколи. Пробували вони провести переговори на своїх умовах на початку війни, і ми бачимо, що вийшло. Немає зараз передумов чи підстав для проведення переговорів. Переговори зараз точаться на полі бою. Росія однією рукою атакує наші цивільні об'єкти, вбиває мирних жителів, вбиває військовополонених, а іншою рукою пропонує переговори. Переговори, коли літають над головами ракети, які можуть бути переговори? Тому на сьогоднішній день ніяких передумов і підстав для цього не існує. А за яких умов ми могли б почати діалог з Москвою?
знову ж таки, не хочеться обговорювати навіть цих умов. Це швидше не умови, це передумови. Ну, безумовно, ти не будеш вести переговори, коли триває вогонь. Ти не будеш вести переговори, коли твоя територія окупована і тобі намагаються запропонувати заморозити цю окупацію. Ти не будеш вести переговори, коли над твоїми військовополоненими не просто знущаються, а вбивають їх цинічно, як це сталося в Оленівці. Тому передумови добре відомі російській стороні. Вона поки що не виявляє жодного бажання виконати хоча б одну з цих передумов, а нам потрібно, щоб вона виконала всі. Тому зараз це чиста спекуляція. Пане Ігорю, от власне в експертному полі є така думка, що з настанням холодів Захід почне на нас тиснути, щоб ми такі от почали домовлятися з Росією. І от в Офісі Президента проробляють якусь стратегію, щоб відповісти на це? Ну, давайте таким чином. Якщо ви говорите про холоди, або ви маєте на увазі зростання цін, наприклад, там на газ. Або постачання газу. Або постачання газу. Дивіться, нагадаю вам, що спекуляція з цінами на газ і гра з постачанням газу почалася ще, ну так, за певний період до відкритої фази війни, тобто до 24 лютого. Знаємо, що відбувалося минулої осені, минулої зими. Весь час Росія шантажувала газом, весь час шантажувала Північним потоком 2. Президент України весь час говорив: не вірте, не ведіться на цю гру. Це інструмент шантажу, це не про економіку, це про геополітику. Сталося те, що сталося. Дивіться, де зараз Північний потік 2. Росія продовжує свій інструмент. Тепер вона грається з Північним потоком 1. З одного боку, пропонуючи нашим партнерам ремонтувати турбіну, а з іншого боку, все одно знижуючи об'єми прокачки по Північному потоку 1. Тому я не думаю, що тут є будь-яка кореляція, поки наші партнери по Європейському Союзу не вживатимуть конкретних заходів по відмові від російських енергоносіїв, будь-то газ, будь-то нафта, будь-то вугілля, будь-то взагалі інші якісь продукти, доти Росія собі дозволятиме такий шантаж. Дуже приємно, що якраз держави-члени Європейського Союзу, більшість з них це розуміє, що стосується газу, буквально нещодавно прийнята була директива про скорочення на 15% постачання російського газу на період якраз 1 серпня по 31 березня 2023 року. Тобто не якраз на цей критичний період. Більшість країн вже вживають заходів щодо диверсифікації джерел постачання. Німеччина почала задумуватись про те, щоб будувати LNG-термінали чи ширше використовувати вугілля. Тому дуже позитивна тенденція йде в Європейському Союзі. Дуже важливо, щоб цей консенсус, ця юніті, якою так пишаються наші партнери по Європейському Союзу, була збережена і надалі. До речі, от ви згадали турбіну, яку відремонтувала Канада, і Росія її зараз не хоче забирати. Як ви вважаєте, як це вплине на саму Росію? Ну, я не знаю, як це вплине на саму Росію, але це та гра, яку теж було дуже легко передбачити. Там же, здається, є ще декілька турбін. Можна їх знову відправити в ремонт, потім казати, що вони там якось не так відремонтовані, чи немає умов їх переправити. Це гра, це геополітичний шантаж. І давно треба зрозуміти, Україна це давно зрозуміла, і країна наполегливо вустами свого президента, керівництва офісу говорить своїм партнерам: давайте краще приймемо важке, болюче, але сміливе рішення про те, що раз і назавжди, очевидно, протягом певного періоду часу, але треба відмовитись назавжди від цих інструментів шантажу. І тоді буде значно легше. Але от Росія все одно знаходить такі лазейки, щоб оминути різні санкції. Сьогодні Bloomberg написали, що Росія все-таки оминула санкції, продає свою нафту через Єгипет. Як ви вважаєте, чи можна зараз якось це припинити? І як мають в цьому випадку реагувати і наші партнери, і Захід? І, власне, як ми маємо реагувати на це? Ну, дійсно, ви привели такий доволі наочний приклад. Дійсно, Росія постійно шукає лазівки, як уникнути тих санкцій, які запроваджує чи Європейський Союз, чи Сполучені Штати Америки, чи Канада, чи Британія, інші наші партнери. На жаль, їм поки що доводиться, чи вдається знаходити такі лазівки. Конкретний приклад, про який ви назвали, очевидно, треба думати, як його уникати. Ну, наприклад, ті лазівки, які Росія намагається шукати з європейськими країнами, там легше. Кожний наступний пакет санкцій ЄС, він намагається нівелювати
ті лазівки, які Росія собі придумає. Да? От, наприклад, сьомий пакет останній, який був прийнятий, він там нівелював низку лазівок, які Росії вдалося зробити після там четвертого, п'ятого і шостого пакетів. Що стосується інших країн, які не є членами Європейського Союзу, тут важче, тут треба говорити, безумовно. Державам-членам Європейського Союзу треба брати на себе ініціативу. Конкретно щодо нафти, є такий інструмент, як caps pricing, да? Тобто встановлення граничної, обмеженої ціни на російську нафту, з тим, щоб вона не могла отримувати надприбутки, торгуючи з тими країнами, які не запровадили санкції. Це важко, це процес непростий. Але країни вже над цим задумуються. Згадаємо лише от нещодавну ініціативу американських сенаторів щодо того, щоб говорити з Китаєм про те, щоб вони вводили заборони на або обмеження на торгівлю з Росією тією ж самою нафтою. Складний, непростий механізм. В Україні працює, нагадаю, група Єрмака Макфола, яка якраз не лише виробляє ті санкції, ті пропозиції щодо санкцій, а й виробляє пропозиції щодо от уникнення цих лазівок. Тому, безумовно, ця група відреагує і на цю історію, про яку ви говорите, і надасть відповідні пропозиції своїм партнерам. Пане Ігорю, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і відповісти на наші питання. Гарного вам вечора. Дякую вам. Це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента.